говорю, Шевченка – це найсильніша зброя. Це дуже гарно, що я її граю, тому що я зберігаю цей патріотичний дух, який протягом цих всіх століть існував в кожному українці. У Чернігові на базі музичної школи номер 1 імені Вільконського пройшов відкритий міський фестиваль бандурного мистецтва «Ми – нащадки Кобзаря». У заході взяли участь юні музиканти з мистецьких шкіл міста. До них приєдналися бандуристи з різних областей України, деякі приїхали до Чернігова, аби наживо зіграти для аудиторії. Інші ж учасники фестивалю виступили онлайн. Масштаби дійства вражаючі. Понад десяток творчих колективів присвятили свою гру пам'яті українського генія Тараса Шевченка. У фестивалі в нас будуть брати творчі колективи, а також будуть квартет у складі діток і викладачів, і ще буде дует викладачів брати участь у цьому фестивалі. Нашому поету то твори на вірші Тараса Григоровича Шевченка, також патріотичні твори і українська народна пісня звучатиме сьогодні. Фестиваль проходив за підтримки управління культури та туризму Чернігівської міської ради. За словами організаторів, зараз бандурне мистецтво стрімко розвивається. Чернігів посідає перші місця в Україні за кількістю дитячих музичних колективів. Уже традиційно Чернігів в Україні асоціюється з бандурним мистецтвом і взагалі з виконавською цілою школою. Почнемо з того, що наша чернігівська бандура, вона славиться на весь світ і вона найкраща в Україні як бандура. І ті традиції, які були започатковані багато років по тому, і та кількість колективів, особливо дитячих, які сьогодні представляє мистецький простір нашого міста, говорить про те, що, звичайно, що фестиваль бандурного мистецтва мусить бути тільки в місті Чернігів. Наприкінці фестивалю понад 100 учасників у складі зведеної капели виконали символічний для української нації твір Шевченка «Заповіт». З ним чернігівські бандуристи об'їздили всю Україну та одержали призові місця на конкурсах. Захід, котрий об'єднує спільноту музикантів із різних куточків держави, у нашому місті проводитимуть раз на 2 роки.